Україна – це для нього. От, він захищав дійсно свою сім'ю, своїх дітей і захищав нашу землю. Так про загиблого українського захисника Івана Козлова говорить племінник його дружини Василь. Сьогодні із захисником у Хмельницькому прийшли попрощатися його рідні, друзі та побратими. Іван був родом із Луганщини. Військовий пішов добровільно захищати рідну землю у 2015 році. Навіть його родичі мали свою точку зору, але він приїхав сюди і захищав нашу землю. Оце єдине. Тому що він дійсно патріот і має заслуги перед Україною. Іван Козлов загинув на Авдіївському напрямку, каже Василь. Завтра військовому мало б виповнитися 47 років. У нього залишилися, зокрема, дружина, син та донька, розповідає сусід Олександр. Він був справжній боєць. Він самі гущі події, скажімо так, був постійно. Він рвався туди, він хотів туди йти. Він йшов в бій, прямо в бій йшов. Тобто він не сидів просто, ну, він справжній солдат був. Воскресіння і життя, і спокій спочилого новопреставного воїна Івана Христа Божий наш, і всіх борців за волю України. Двоюрідний брат загиблого Віктор розповідає, до війни рідко, але їздили один до одного в гості. Коли Іван Козлов пішов на фронт, то говорив брату. Він казав, що це моя батьківщина, і щоб там не сталося, я буду захищати свою батьківщину і свою родину. От. Це його слова. Військового поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове, що у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.